Як наблизити місцеве самоврядування до європейських стандартів, над цим питанням розмірковували долинські управлінці. Тема особливо актуальна в контексті соціальних ініціатив президента та майбутнього вільнюського саміту. Долиняни переконують, через всебічне залучення громади до прийняття рішень тут уже значно наблизились до міжнародних цінностей. Президент багато приділяє уваги роботі з громадськістю. На сьогоднішній день в Долинському районі всі проекти, які зв'язані з соціально-економічним розвитком, розвитком Долинського району, проходять обговорення. Тож місцева влада практикує делегувати частину своїх функцій громадським організаціям. Ми фінансуємо ряд громадських організацій, які для нас, для нашої громади, виконують різноманітні функції, наприклад, у сфері розвитку туризму, у сфері благодійної діяльності, у сфері фандрейзингу і тому подібне. Окрім того, небайдужі активісти з долини самотужки залучають в місто спонсорську допомогу. Благодійний фонд громади за кілька років реалізував майже 40 різних проєктів, усі за кошти з-за кордону. Навіть дуже легко і приємно співпрацювати з міжнародними донорами. Чіткі правила, зрозумілі, все відкрито, прозоро. Ви гарно реалізовуєте проєкт, ви пишете хороші звіти, ви показуєте наочно. І, відповідно, ви створюєте так репутацію міста, в долину знають. І тому нам з приємністю дають проект. До речі, практики долинян вже оцінили в облдержадміністрації. Велика кількість перемог у різного роду проектах, воно і залучення громади, воно спонукає до того, що громада гуртується, що громада приймає активну участь у розвитку свого населеного пункту. Та й зрештою те, що спільно створено завдяки громаді, воно потім і більше бережеться. Підсумку долинські чиновники визначили, якщо бажання і навіть конкретні кроки наблизитись до Європи є, то фінансування місцевого самоврядування все ж бажає кращого.